2 травня в Олександрійській районній бібліотеці імені Дмитра Чижевського відбувся завершальний тренінг школи громадського аніматора. Заняття в рамках проєкту «Вчимося діяти. Школа громадського аніматора» розпочалися в січні цього року і зараз підійшли до свого фіналу. На тренінгу вперше зібралися усі 30 учнів школи з Олександрійського району. Молодь знайомилась між собою та переймала досвід тих, хто добре знається на розвитку громад. Сьогодні вже останнє заняття нашої школи громадського аніматора – це експертне навчання основи лобіювання. На це останнє засідання ми запросили наших партнерів соціальних, які разом з нами реалізують цей проєкт. Це благодійна організація «Волоський фонд розвитку громади». Вони саме розвивають свою громаду в місті Підгородньому. Вони саме знаходяться, ця організація. Вони дуже багато реалізували різноманітних проєктів. І саме у них був проєкт по соціальній анімації. І так, як нас це зацікавило, вони і стали нашими партнерами по проекту. Двоє представників школи громадського аніматора нещодавно відвідали місто Дніпро, де експерти з розвитку громад розповідали про свою роботу. Тепер своїм досвідом тренери поділилися із активною молоддю Олександрійщини. Коли я дізнався, що такий проєкт в Олександрії, як школа громадської анімації, розумієте, аніматор – це та людина, яка допомагає іншим лідерам, другим місцевим жителям реалізовувати свої ідеї. Реалізовувати, втілювати в життя або вирішувати в житті громади якісь проблеми там соціальні. І цей лідер має навички там комунікування, навички залучення фінансів. Він просто допомагає. Таким чином він створює таку платформу, на якій місцеві лідери можуть між собою працювати, об'єднуватися в там групи, в коаліції і вирішувати питання на більш високому рівні. Це важливо. І такі проекти, вони швидко діють на позитивні зміни. На завершальному тренінгу «Основи лобіювання», який провели експерти з Дніпра, учні школи вчилися представляти свої інтереси іншим людям. Коли ми говоримо про лобіювання, ми, по-перше, говоримо про те, а які є громадські активісти, а яка громада є. Тому що саме важливе, коли ми говоримо про лобіювання, це перш за все розуміти, що ми хочемо, щоб змінилося. І нужно розуміти, ми в цьому зацікавлені чи ні? Нам це болить чи ні? Якщо це так, тоді да, тоді ми будемо говорити про лобіювання. Тому сьогодні ми будемо розглядати адвокаційні компанії і взагалі, що таке лобізм. Ми хочемо, щоб наші громадські активісти розуміли алгоритм, завдяки якому може досягти успіхів. Заняття проходили у доброзичливій атмосфері. Учням школи запропонували обрати цікаву картинку, яка показувала їхнє ставлення до певної проблеми, до лобізму, або взагалі до того, хто вони є в цій школі, у своїй громаді і взагалі в цьому житті. Експерт розвитку громад Віталій Моргун зазначив, що за допомогою зображень люди розкриваються і розповідають про таке, про що ніколи вголос і не думали. Представники проєкту «Вчимося діяти. Школа громадського аніматора» сподіваються, що по завершенню роботи школи вони й надалі будуть співпрацювати з Волоським фондом розвитку громад. І сьогодні ми маємо надію, що ми будемо далі співпрацювати саме із Волоським фондом розвитку громади, так як у них вже є досвід в реалізації багатьох проєктів. І сподіваємося на нашу співпрацю, тому що це дійсно Віталій Моргун, він пройшов школу підготовки громадських діячів в школі Льва Абрамова і також ще в території успіху, в Тамариску він, то дійсно це такий експерт, який нам буде допомагати в нашій роботі. Активна молодь Олександрійщини, яка зараз вчиться у школі громадського аніматора, в подальшому планує розвивати свої громади, використовуючи здобуті у даній школі знання.